Друзі, всім привіт! З вами канал Мороз Лайф. Як ви вже зрозуміли з назви відео, сьогодні будемо розглядати новий пакет економії від чеського уряду. Правда, його ще не прийняли, але внесли 58 заходів скорочення видатків та підвищення доходів держави. Тож, сьогодні будемо їх розбирати і з'ясовувати, наскільки це буде стосуватися кожного жителя Чеської Республіки. Тож, не забуваємо підписуватися, ставити свої вподобайки. Ми починаємо. В день у четвер, 12 травня 2023 року, уряд Чехії на спеціальній прес-конференції подав пакет заходів, спрямованих на скорочення дефіциту держбюджету на 147,5 мільярдів крон у 2024 та 2025 роках. В цьому пакеті є 58 заходів. Звичайно, всіх ми розбирати цих заходів не будемо. Та й ще при тому, що ці всі заходи і цей пакет ще не прийнято. Його тільки винесли як пропозицію. І в червні пропозицію уряду почне розглядати парламент. Не виключено, що частина заходів у результати змінить свій вигляд, а можливо взагалі зникне. Але якщо все пройде гладко, то цей пакет набуде чинності вже в січні 2024 року. Тож переходимо до основних змін. Перша основна зміна – це масштабна реформа ПДВ. Як вже раніше в попередніх відео я розказував, що Кабмін пропонує замість нинішніх трьох ставок податку на додану вартість – це 21, 15 та 10% – використовувати дві – базові 21 та знижені 12%. Після змін багато товарів та послуг, на які зараз діють ставки 10 та 15, перейдуть під максимальну ставку 21%, що неминуче підвищить їхню вартість. Це, наприклад, розливне пиво, алкоголь, перукарські послуги, ремонт взуття, шкіряних виробів чи велосипедів, клінінгові послуги, сауни, газети, вивіз сміття, дрова та інше. Підвищити ПДВ з 10% до 12% уряд планує, наприклад, у квитків на громадський транспорт, ресторанів, журналів, безглютенових продуктів, водопровідної води та каналізації, дитячого харчування, централізованого опалення, готельних та ресторанних послуг, квитків на культурні та спортивні заходи. Навпаки, знизити ПДВ із поточних 15% до 12% пропонується продуктів харчування та безалкогольних напоїв, медичних товарів, ліків, будівельних робіт, дитячих автокрісел та ритуальних послуг. Для книг зроблять виняток, для них податок буде нульовим. Тож, друзі, читаємо книги. Наступний пункт – скорочення державної підтримки ощадних рахунків на будівництво, по-іншому – ставебні спорження. Цей вид накопичувального рахунку з'явився в Чехії ще в 90-х роках, коли іпотечний ринок ще не функціонував, і це був ефективний інструмент для простих людей нагромадити на житло. За виконання нескладних умов держава допомагала вкладнику накопичувати, додаючи на його рахунок 2000 крон щорічно. Якщо запропонований урядом пакет затвердять, розмір допомоги скоротиться вдвічі – до 1000 крон на рік. Наступний пункт стосується всіх водіїв в Чехії. Чого саме? Тому що буде підвищення ціни дорожніх віньєток. Річна віньєтка, що дає право проїзду автомагістралями, іншими словами – дальнице, подорожчає з нинішніх 1500 крон до 2300 крон. Крім того, після разового підвищення вартість віньєток щороку зростатиме на величину інфляції. Але є й хороша новина – з'явиться віньєтка терміном дії на 24 години. Це дуже зручно як для транзитних туристів, так і внутрішніх, які подорожують на автомобілях нечасто. Ціна такої віньєтки буде 200 корун. Також будуть зміни у 10-денної та щомісячної віньєтки. Тож підводимо підсумки. Річна віньєтка подорожчає з 1500 до 2300 крон. Десятиденна віньєтка подешевшає з 310 до 270 крон. Місячна подешевшає з 440 до 430 крон. Йдемо далі. Підвищення податку на прибуток юридичних осіб. Уряд пропонує збільшити податок на прибуток компаній із 19% до 21%. За словами міністра фінансів Збиника Станюри, нинішня ставка податку 19% є однією з найнижчих у всьому Євросоюзі. Так що фірми, приготуйтеся платити більше. Страхування через хворобу для працівників. Це досить такий новий пункт, я, чесно, про нього не сильно знаю, але що про нього кажуть? План уряду також передбачає відновлення страхування через хворобу для працівників за зниженою ставкою у розмірі 0,6
Для працівників із середньою заробітною платою це означає додаткові витрати у розмірі близько 2600 крон на рік. Для сім'ї з двома працівниками понад 5000 крон на рік. Як це буде виглядати, я ще не в курсі, але розумію, що боліти невигідно. Тож, друзі, всім бажаю здоров'я і не хворіти. Наступний основний пункт – збільшення податку на нерухомість. Податок на володіння нерухомістю пропонується збільшити одразу вдвічі, а потім щороку підвищувати величину інфляції, проводити валоризацію. Наприклад, за середню 70-метрову квартиру в Празі один власник зараз платить близько 1700 крон на рік, а тепер платитиме близько 2500 крон на рік. За аналогічну за площею квартиру у Бруно власник платить сьогодні близько 600 крон, а нова сума податку становитиме близько 1200 крон. Йдемо далі. Обмеження податкової знижки для подружжя. В Чехії є така знижка «Слева на Манджела Аманджелку». Так от, уряд пропонує надавати податкову знижку лише подружжю, яка виховує дитину віком до 3 років. Кабмін вважає, що нинішній порядок надання цієї податкової пільги перешкоджає активному виходу мешканців ринку праці. Наступний пункт – кінець податкового відрахування за оплату дитсадка. Іншими словами, це школкове. Це податкове відрахування сьогодні держава надає батькам, які самі платять за розміщення дитини у приватній дошкільній установі. Максимальний обсяг цієї податкової знижки становить 16 200 крон на рік. Уряд пропонує скасувати її, мотивуючи це тим, що пільгою користуються в основному забезпечені люди, які мають досить високу базу оподаткування. Тоді як люди з низьким рівнем доходу дане відрахування майже не використовують, а саме для них він був введений спочатку. Також буде скасовано податкове відрахування для студентів. Далі у нас ідуть підприємці. Для вас також буде підвищення податкових відрахувань. Про це трошки детальніше. Кабмін хоче збирати більше податкових відрахувань із самозайнятих осіб. Зокрема, пропонується збільшити мінімальну базу для нарахування внесків на соціальне страхування індивідуальних підприємців із 25% до 40% від середньої заробітної плати у 2024-2026 роках. Тобто на 5% на рік, тим самим наблизивши мінімальну базу для нарахування внесків до рівня мінімальної заробітної плати. Одночасно пропонується, щоб самозайняті особи сплачували страхові внески щонайменше з 55% бази оподаткування замість нинішніх 50%. Так що буде також підвищення у підприємців. І це стосуватиметься всіх абсолютно підприємців, у кого є живностенський ліст. Так що за цим слідкуйте, будь ласка, уважно. Також буде підвищення податку на тютюнові вироби, на азартні ігри, збільшення податку на міцний алкоголь. Також буде вища прогресія прибуткового податку, тобто це стосується тих людей, які заробляють більше 160 тисяч крон в місяць. Цей працівник буде сплачувати 23% в казну Чехії. І також уряд збирається змінити пенсійну реформу. Що тут хочуть зробити? Вік виходу на пенсію пропонується прив'язати до очікуваної тривалості життя. Тобто він автоматично перераховуватиметься щорічно, щоб період перебування на пенсії становив у середньому 21,5 років. Працівник зможе дізнатися рік виходу на пенсію лише у 50 років. Тож, друзі, такі ось новини, такий ось новий пакет, який допоможе зекономити дуже багато мільярдів крон чеському уряду. Подивимося, чи прийме його парламент, чи не прийме. Будь ласка, пишіть свої думки, що думаєте з цього приводу. У мене на сьогодні все. Всім удачі і до нових зустрічей. Всім пока!